Гуцули святкують. На Верховинщині відбувся традиційний фестиваль «Полонинське літо». Цей фестиваль започаткували ще у 1960-х роках, коли здійство символізувало початок виходу на полонину. Час, коли вівчарі, пастухи виганяли худобу на літування на полонині. І там виготовлялися різноманітні молочні продукти – сир, вурда, бринза. Цьогорічне святкування розпочали із запалення полонинської ватри. А далі у програмі були виступи мистецьких колективів, гуцульські розваги та народні гуляння. Як усе відбувалося, покажемо далі. Задля популяризації культури гуцулів та вшанування важкої праці вівчарів-полонинників святкові полонинські дійства на Верховинщині влаштовують уже десятки років. Таким чином, кажуть місцеві, передають із покоління в покоління перекази про звичаї горян. Люди хороші в нас, гуцули, які дотримуються цієї традиції гуцульської. На святковому ярмарку була представлена продукція, виготовлена на полонинах. Всі охочі могли не тільки спробувати, але й придбати для себе вподобану річ чи смаколик. Правні господині Гуцульщини ділились секретами приготування сиру, вурди та бринзи. Ну так, гуцульська бринза, вона є найкраща. В ній багато калорій, багато вітамінів. Її споживати кожен день дуже корисно для здоров'я. А от місцеві трембітарі не лише дивували звуками свого інструмента, але й із задоволенням розповідали про те, як його майструють. Це смеречі, смереки. Отак, як подивитися, є смерека, але з будь-якої смереки не підійде. Треба, щоб грим був і мінімум 5 років, щоб вона стояла на дворі. Сохла, мокла, сохла, мокла. Не обійшовся цьогорічний фестиваль без любителів меду. Бджолярі запевняють, карпатський продукт найкращий, адже є екологічно чистим. І навіть поділилися із нами секретом його викачування. Беремо, зрізаємо, ставимо в медогонку, маленькі ми розкручуємо на маленьких оборотах, щоб не понищити рамко. І ви так забираємо і ставимо далі у вулики. Окрім традиційних розваг, цьогоріч на полонинському літі можна було побачити справжнє гуцульське весілля. Його для присутніх організувала Криворівнянська сільська рада. Презентуємо пані молоду, яка в майбутньому буде молодою. Ми хочемо показати всім, як збирають молоду, які співанки співають, щоб вона пам'ятала, що її в майбутньому жде. Тож, як не гуцули знають, що таке полонинське літо, це свято має свою багатовікову історію і традиції. Полонинське літо – це означає, що вже чабани, вівчарі, всі інші літувальники знаходяться на полонинах, попрацювали добре, виготовили продукцію і приходять вже сюди і показують, і продають свою тваринницьку продукцію. Це частково ще і ринок сільськогосподарської продукції. Щороку фестиваль відвідують тисячі людей. Приїжджають сюди і закордонні делегації. В усіх одна мета – взяти участь у надзвичайному дійстві. Слідкуємо за програмою, коли заходи проходять, і збираємо з собою друзів, їздимо. Ну, враження надзвичайно позитивні, тому що відновлення, підтримка українських традицій є надзвичайно важливим для нашої самобутності, для розуміння наших коренів і взагалі для підтримки і відродження цього чудового краю. Окрім змагань, конкурсів та частування, усі гості свята мали змогу насолодитися справжньою українською піснею та танцем.